Вбив посеред вулиці свого односельця. В одному із сіл Захарівської ОТГ 55-річний чоловік побив 45-річного сусіда ціпком по голові, а потім вдарив ножем у груди. Все це відбувалося на очах у людей. Від завданих травм потерпілий помер на місці. Поки селяни викликали медиків і поліцію, злочинець намагався сховати знаряддя вбивства та скривавлений одяг. Проте правоохоронці швидко знайшли речдоки та затримали зловмисника. Як з'ясувалося, причиною гніву на сусіда став пошкоджений паркан. Поки селяни викликали медиків та поліцію, правопорушник пішов ховати скривавлене знаряддя злочину та свій одяг. Їх правоохоронці згодом знайшли, а фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз слідчі клопочуть перед судом про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.